Києвому центрі столиці приховане ціле місто. Хліб є, вобла є. 50-кілометрова система надсекретних ходів на глибині кількасот метрів. Міністерство внутрішніх справ під адміністрацією президента і мав виходити на Майдан. Бункери, які здатні витримати ядерну війну. Але раптом що? Хто зможе сховатися у надсекретному сховищі? Категорійність навіть существувала. Кому є місце в бомбоубіжищі, а кому немає місця в бомбоубіжищі. Чому закинуті об'єкти так пильно охороняються? Ну, неужели непонятно? Раз я тут стою, значить, я щось охороняю. Раз я щось охороняю, значить, це показувати не можна. Та чи вдасться нам відшукати вхід до вкрай секретного об'єкта непоміченими? Все це прямо зараз під грифом «Цілком таємно». Ідучи Хрещатиком, навряд чи ви задумувалися, що під вашими ногами на глибині кількасот метрів існує ціле місто. Місто-привид з розгалудженою системою комунікацій, зі своїм готелем, номерами та запасом харчування на кілька років. Все є. М'ясо є, хліб є, вобла є. Близько 50 кілометрів таємних підземних ходів, які між собою зв'язують усі адміністративні будівлі столиці. Він теоретично мав іти далі до готелю «Україна». Тобто він проходить Міністерство внутрішніх справ під адміністрацією президента і мав виходити на Майдан чітко. От, і тут виходила б у нас чітка система безпеки в самому центрі Києва. Є будинок профспілок, від нього тунель до поштанту, потім здоровенні підземелля під Міністерством агрополітики, які переходять в підземелля під Київською міською адміністрацією. І оці всі тунелі явно з'єднані з метро «Хрещатик». Нам вдалося розшукати людину, яка точно знає, з якою метою у центрі столиці було збудовано надтаємне підземне місто. Олег Жданов – військовий експерт та полковник запасу. Ну, я не могу утверждать, что система ходов полностью замкнутая, но то, что она существует, это очевидный факт. И то, что из одного здания попасть в другое, это вполне возможно. Массовое развитие получило с введением в строй ядерного вооружения. Вот когда после Второй мировой войны началась эпоха ядерного оружия, все страны мира, в том числе и Советский Союз, начали вот это вот развитие подземных коммуникаций, бункеров, убежищ. Робота над секретними тунелями в 50-ті не зупинялася ні вдень, ні вночі. А за лічені роки вдалося створити цілу систему надсекретних ходів та тунелів. Бомбосховища збудували під всіма спорудами центральної частини міста. Всі будівельні перекриття мали розрахунки з запасом міцності. Тож навіть сьогодні, у разі війни, підземний Хрещатик зможе дати притулок. Щоправда, як і тоді, так і зараз, сховища будувалися винятково для захисту перших осіб держави. Категорійність навіть существувала. Кому є місце в бомбоубіжищі, а кому немає місця в бомбоубіжищі. Взагалі, перші тунелі під Києвом з'явилися ще за часів Київської Русі. Але справжня підземна будівельна лихоманка розпочалась у 1934 році. Коли Сталін віддав наказ перенести столицю Української РСР з Харкова до Києва. Тоді в Києві будується нинішній будинок Верховної Ради, Кабінету міністрів, адміністрації президента. По всьому центру між цими будинками були зроблені ходи. Проходить під всім урядовим центром, далі вона об'єднує вокзал. Це якраз от та змога за 10 хвилин від Липок добратися до вокзалу, сісти в поїзд і поїхати в будь-якому напрямку. Близько місяця ми засипаємо офіційними запитами Верховну Раду та Кабінет міністрів України, аби нас провели таємними лабіринтами. Скажіть, будь ласка, туди взагалі можна спуститися? Співробітники зазвичай не спускаються з підвалу. Але кожна з інстанцій нам відмовляє. Не знаю. Я не розпоряджаюся цими приміщеннями. Нам вдається домовитися лише на екскурсію музеєм Кабінету міністрів. Йдемо, сподіваючись, хоча б щось дізнатися. Цей будинок почали заселяти в 1938-1939 році і повністю в експлуатацію його здали тільки наприкінці 1940 року. Володимир Татаренко, директор музею історії урядів, неспішно, детально розповідає відомі факти. Вальне приміщення не можна ходити? Легка посмішка та неприхована лукавість в очах. Пан Володимир підозрює, що нам потрібні зовсім інші факти. Те, що знаходиться не на поверхні. Підвальне приміщення ми екскурсії не проводимо. А чому? Тут багато є таких речей, які те, що можна показувати, ми показуємо. За часів сталінського режиму за проектом будівля теперішнього Кабміну призначалася для потреб Народного комісаріату внутрішніх справ. І смерті тут мали ставатися ледь не щодня. Згідно з планом будівлі, трупи розстріляних і закатованих під Кабміном мали вивозитися вкрай втаємничено і подалі від небажаних свідків тими самими секретними тунелями. Ця будівля планувалася як будівля НКВД, а тут мають бути якісь таємні кімнати, щось таке. Відкидати такого ми не можемо, деякі кімнати мають доступ тільки ті люди, кому туди можна. Але не дивлячись на офіційну відмову показати підземне місто, ми все одно не втрачаємо надії потрапити до надсекретного об'єкту і йдемо до Верховної Ради України. І хоча нам тут зовсім не раді і далі порога не пускають, пояснюють, прохід до інших будівель тут є, але потрібно мати спецпосвідчення і вказують на вихід. Напевно, ми його і знайшли. Ні, сюди не можна, дороги туди ніхто не знаходить. Ми зігзагами потрібно ходити, лів, другий поверх, перехід, потім знов перехід. Але нам вдалося знайти очевидця, який сам бував там, куди простому люду зась. Таких, як він, одиниці. І ті досі говорять з острахом, адже ця інформація надсекретна. Саме тут центральний Хрещатик. Ось дивіться, ось це вхід. Він зараз не працює. І куди він веде? Колишній готель «Москва» на -4-й поверх, на автостоянку. Олександр Турян – колишній працівник служби карного розшуку. Він особисто обходив таємні тунелі під Хрещатиком. У його обов'язки входило безпосереднє обслуговування урядового готелю «Москва». І лише сьогодні він наважився розказати все. Тому що, оперативна робота була така. І куди? Це він вів до готелю, так? До готелю. Колишній готель «Москва», сьогодні готель «Україна» був і досі залишається важливим стратегічним об'єктом країни. Пан Олександр нам показує кремезні двері. За ними прихований секретний вхід до таємного урядового підземелля. Давайте зараз, я хочу перевірити. Ну, перевір. А ті двері закриті, мабуть. За дверима на нас чекає охоронець і не впускає. Вхід у підземелля готелю «Україна» досі під пильним наглядом і під грифом «Цілком таємно». Так, це ще один вхід. Охорона тут стояла завжди. Олександр переконує, тут вхід до автостоянки, а звідси можна потрапити і до -14-го поверху. Адже саме там, під готелем «Україна», знаходиться секретний бункер на 14 поверхів вниз, в якому можна не лише перечекати кількаденну небезпеку, а й пересидіти ризикований бунт тривалістю з місяць. Адже на останньому поверсі знаходяться державні стратегічні запаси. Я говорю, так он же туша лежить. Я підходжу, дивлюся, на ній стоїть штамп. 1967 рік. 67-й рік? У 87-му. Я говорю, звідки це? Ну, знизу, з -14-го, там Держрезерв. На випадок війни, бомбардування, вони там всі ховалися. Це дуже таке потужне бомбосховище. Держрезерв же знизу. Все є. Олександр на власні очі бачив та навіть куштував провіант, що роками був прихований на глибині у кількасот метрів. Металева банка. Відкриваємо, а там хліб. А таранку воблу хочеш? Я говорю, яку? Він відкриває іншу банку, а там хвости. А на всіх написано «Made in Germany». Інформація про це була надсекретною І радянська влада всіма силами замітала найменші сліди існування таких бункерів задля особистої безпеки. Це відбувається і сьогодні, адже українські політики постійно користуються цими ходами. Знаю точно, що користуються ходами, які знаходяться на території адміністрації президента, для того, щоб зручно і швидко переходити між будівлями цієї установи. Також народні депутати користуються ходами між Кабінетом міністрів, комітетами Верховної Ради та будинком Верховної Ради, для того, щоб не потрапляти на очі електорату. Тунелі-привиди. Куди ведуть підземельні лабіринти? Як тікав екс-президент з України? Та день, якого б краще не було. Третя світова війна не за горами. Та чи вдасться знайти вхід до надсекретного об'єкту нашим журналістам? Де твої позиції, які робили? Одразу після реклами про головний готель столиці. Готель вбивця. Надсекретне приховане місто довжиною в кілометри для урядовців. Бункери, які здатні приютити українців навіть під час ядерної війни. Головне при собі мати спеціальну перепустку. Категорійність навіть существувала. Кому є місце бомбоубіжища, а кому немає місця бомбоубіжища. Де знаходяться тунелі-привиди та куди ведуть підземельні лабіринти? Як тікав екс-президент з України? Та день, якого б краще не було. Третя світова війна не за горами. Та чи вдасться знайти вхід до надсекретного об'єкту нашим журналістам? Де твої позиції, які робили? І прямо зараз про головний готель столиці. Готель вбивця. В архітектурному ансамблі Києва з'явилась нова споруда – готель «Москва». Це подарунок будівельників Києва 22-му з'їздові Комуністичної партії України. Готель «Україна» стоїть у самому центрі площі. За радянських часів приймав перших осіб держави та гостей столиці. Але окрім того, за часів Радянського Союзу під час масових заходів та за участю головного секретаря ЦК у готелі, окрім таємних номерів, сиділи снайпери. Цей готель був створений саме для людей-урядовців, так? Ну, не тільки. Для снайперів також. Оглядовість звідси прекрасна. Снайпери тримали на мушці усіх, хто викликав бодай якусь підозру. І у будь-який момент у разі нападу на державних віпів могли швидко знешкодити нападника. До номерів готелю непоміченими можна було потрапити лише через бункер та закриті шахти метрополітену. Але я знаю точно, що біля по суті, в зоні готелю України між станцією метро Хрещатик та станцією метро Майдан Незалежності є недобудований величезний тунель діаметром близько 9 метрів і довжиною близько 100 метрів, який планувався під урядовий центр. Нам вдалося відшукати цей об'єкт. Він розташований прямісінько в центрі столиці, але ніякої уваги до себе не привертає. Об'єкт під охороною. Тут хтось є? Добрий день. Скажіть, будь ласка, а можна зайти на територію? А чому не можна? Що це за об'єкт? Ну, невже не понятно? Раз я тут стою, значить, я щось охороняю. Раз я щось охороняю, значить, це показувати не можна. 65 метрів глибини, ржаві труби та гнила деревина. Офіційно це командний пункт Київського метрополітену. Його будівництво велося до 80-х років, коли ще був острах нападу на Радянський Союз з боку США чи Європи. За словами експертів, саме тут знаходиться ще один втаємничений вхід до підземного кварталу. Ну, цей об'єкт ви не можете взяти. А чому? Бо це об'єкт стратегічний, який має гриф секретності. Але експерти припускають, що спецслужби і сьогодні досить вправно користуються таємними ходами та кімнатами-привидами готелю «Україна». Під час Революції Гідності в 2014 році саме звідси пролунали перші постріли. Активісти не розуміли, яким чином вони потрапляють до готелю та поповнюють запаси зброї, адже на той момент усі входи і виходи були заблоковані. Можливо, саме за допомогою цих підземних комунікацій снайпери і потрапили до готелю непомітними. Також серед експертів вирує думка, що саме цими ходами скористалися і чиновники-втікачі у 2014 році. Адже до сьогодні жоден експерт не може сказати, яким чином сам президент-втікач Віктор Янукович покинув країну абсолютно непоміченим. Жодна з камер спостереження не зафіксувала його вихід з адміністрації президента 19 лютого 2014 року. Тут є прохід, а від метра Хрещатик можна вже було піднятися до адміністрації президента. І оці всі тунелі явно з'єднані з метро Хрещатик для того, щоб урядовці могли буквально там за лічені 10-20 хвилин евакуюватися і дібратися з центру до якихось виїздів з міста або до залізниці. Сідайте, будь ласка. І поки на Майдані точилася кривава бійня, екс-президент відлетів до Ростова-на-Дону, прихопивши з собою чимало награбованого. І це далеко не перший випадок, коли державні мужі спускалися до секретного підземелля, аби не потрапити на очі мітингувальникам. Рівно за 10 років до Революції Гідності під час Помаранчевої стратегічним об'єктом користувалися тодішні чиновники. У 2004 році, коли адміністрація президента під час революції Помаранчевої була з усіх сторін оточена мітингувальниками, ми бачили, що світло вмикалося і вимикалося. От, значить, працівники проходили якраз по цьому ходу від станції метро Хрещатик. Нам вдалося відшукати той потаємний вхід-вихід, створений виключно для глави держави. Жителі та гості столиці проходять повз нього ледь не щодня. Це останні 2 роки президент під'їжджає сюди автівкою, починаючи там ще з перших секретарів Комуністичної партії України, Щербицький. Вони виходили з підземного переходу. Сильно двері розкадровувати не треба, так. Станція метро Майдан Незалежності. І саме за цими дверима, за словами експерта, знаходиться прохід між адміністрацією президента та метро. Бачите, як вони замасковані? Ага. Під граніт. Ось вони. Да. Закриті на ключ двері з обдертою позначкою «Вихід з боку». Смикати їх не треба. На перший погляд, звичайний ролет. Таким зараз користуються ледь не всі власники крамниць, зачиняючи свої лавки на ніч. Але насправді за ними ховається справжній сталевий монстр. Це був один із виходів бомбоубіжища. Ну, щоб ви розуміли, там взорвати тротилом або навіть С4, от, з однією з пластидом, да? Просто нереально. Цю двір можна вивернути тільки там, ну, може бути, тонною. Тротила. Вот представьте, в такой бетонной опалубке стоит железная дверь толщиной, там, как правило, до 500 миллиметров, то есть полметра вот такой толщиной, которая имеет замок системы краб. То есть во все стороны заходят зажимы, резиновые уплотнители, то есть она закрывается и герметично держит, даже воздух не пропускает. Вот и тут выходила бы у нас чітка система безпеки в самому центрі Києва. І лише для обраних один помах, і товстелезні двері відкриваються. Обходивши весь центр ногами та натрапивши лише на суворих охоронців, ми вирішили попри небезпеку та абсолютну невідомість розшукати на секретний вхід не з вулиці, а з-під землі. Нас відмовляли від ризикованого експерименту, але ми все ж таки наважилися знайти той самий втаємничений вхід і показати підземелля, яке роками приховують від очей українців. Знаєш, мені головне, щоб ми знайшли вхід туди взагалі. Мені головне, щоб ми вихід знайшли звідти. Не думав, що в моєму житті буде ще такий досвід, якщо чесно. На власний страх і ризик ми відправилися у небезпечне сафарі підземним Києвом. Куди не поспішають спускатися навіть дігери-екстремали. Цікаво, чи тут вистачить кисню взагалі. Розвернутися в цьому коридорі двом людям неможливо. Знаєш, Ігоре, з цих труб може потекти вода і нам кранти. Під землею ми блукаємо у пошуках таємного входу вже більше 2 годин. Кожне нове роздоріжжя позбавляє впевненості, що ми йдемо у вірному напрямку. Але здаватися зарано. Тут 2 виходи. Де направо чи наліво? Наліво. Окрім нас тут лишень кажани. І починаються всі фільми жахів. Із кажанів, павуків та змій. Знаєш, що кожен переносить склад. Ігоре, дивись, тут зовсім інша кладка. Таке враження, що саме тут мав би бути вхід. О, дивись, тут і решітка далі. Можливо, саме тут і був прохід до одного з входів рядового кварталу. Але, на жаль, перевірити це нам ніяк не вдається. Кладка щільна, а решітка заміцна. Ксені, слухай, мені реально це вже не подобається. Треба геть вилазити звідси. Ігоре, дивіться, стрілки є і туди, і туди. Котре, звернувши, ми натрапили знову на глухий кут. Проблукавши півночі під землею, натрапивши на малочисленні позначки та замуровані ходи, ми ледь знайшли вихід. Щоб ти розумів, мій ліхтарик не працює. Надсекретний об'єкт, підземний квартал для урядовців, так і лишився під грифом «секретно». Але ходи до таємного сховища, хоч і стоять десятиліттями у мертвому очікуванні, при найменшій потребі, а раптом завтра війна, відкриють свої двері обраним можновладцям, ретельно приховуючи їхні таємниці, і дадуть можливість непомітно зникнути. До речі, якщо вірити, київські віщуванці чекати, коли провладні тунелі знову активно запрацюють. Недовго. Аліпія, монахиня-ясновидиця, наприкінці 80-х напередодні своєї смерті пророкувала, що на Петра і Павла у 2017 році розпочнеться страшна війна. Війна почнеться рівно через 30 років на Петра і Павла. Це трапиться, коли винесуть труп. Лежатиме там рука та нога. Це буде не війна, а кара народів за їх гнилі душі. Мертві тіла лежатимуть горами, ніхто не візьметься їх ховати. Гори і пагорби розпадуться, зрівняються з землею. Люди будуть перебігати з місця на місце. Буде багато безкровних мучеників, які будуть страждати за віру православну. Передбачена дата початку війни може не відповідати загальноприйнятим літочисленням. Та як монахиня Аліпія за рік до своєї смерті стала жити по календарю, який вона називала Єрусалимським. День Петра і Павла відзначений в її календарі восени, і наголошувала. Їдеш Хрещатиком, молись, бо він опиниться під землею.